российский писатель, давайте ее послушаем. Второй микрофон дайте в студию. Ну, дивіться, я не експерт і не генерал. Я взагалі вважаю, що генерали мають бути на війні, так чи ні? Як ви зі мною згодні? Так. У нас якось їх так забагато, так складається. Але, по-моєму, і кожна домогосподарка розуміє, що армія українська зараз є максимум в тому стані, що може втримати лінію оборони. І наше озброєння знаходиться на рівні 80-х років. Той час, як озброєння Росії знаходиться на, не знаю, 2015-му. Тут, до речі, питання до Бюту. У вас же був цей рух опору. Скільки було вбито, цікаво, ворогів? Тому що один з діячів є саме керівником крупної фірми, яка постачає зброю, яка виробляє. Це пізніше, я закінчу, тоді потім буде. Дивіться, зараз ясно, я закінчу цей. Якби і коням ясно, що нам треба модернізація армії і що ці 10 мільярдів іноземних інвестицій нам не зайві. Але про закон я не хочу говорити. Він є суто рамочним, тому що тиждень триває перемир'я. Що було зроблено, панове правляча партія, за цей час? Скільки БТРів було доставлено на фронт? Скільки було послано спецпризначенців? Скількох ми домовилися полонених, щоб звільнити? Що було зроблено? Тобто конкретика. Кого заарештували? Скільки корупціонерів було припинено. Розумієте, поки не зроблено нічого цього, перемир'я немає.